Валерій Калахан керує напрямком тваринництва на одному з підприємств Рівненщини. Розповідає, нині мають 5,5 тисяч голів великої рогатої худоби. Значна частина – дійна. Познайомитися із досвідом польських колег – основна мета – участь у бізнес-зустрічі поміж сільгоспвиробниками двох країн. Приїхав на цей семінар почути щось новеньке. В перспективі ми надалі хочемо далі розвиватися з молочним, зокрема, скотарством. Є великі плани, великі перспективи. Побачимо, що наші польські колеги нам запропонують, які в них поділяться своїм досвідом. Подібні бізнес-зустрічі польська сторона вже проводила з фермерами Волині. Така співпраця мала гарні результати. Тепер же орієнтується на сільгоспвиробників Рівненщини. Найближча до нас країна Польща, яка в цьому питанні має досить великий досвід. Розумію, що в нагоді можемо стати один одному, і це буде економічно вигідно і корисно для двох сторін. Оскільки ми сусідами між Польщею та Україною, є багато зв'язків, і наша співпраця є корисна для всіх. Ми вже маємо досвід таких зустрічей завдяки Українському центру бізнесу, завдяки пану Яну Маньковському. Ми такі зустрічі проводили в Волинській області, і вони були дуже результативні, дуже ефективні. Досвід написання та реалізація грантових програм вже давно реалізується польськими фермерами. Цьому слід повчитися і рівненським виробникам сільгосппродукції. Є можливість на сьогодні налагодити ефективну співпрацю наших виробників і виробників польських. Для того на форумі ми і підібрана, будемо так говорити, категорія виробників молочної продукції, польські, українські і сфера овочівництва. Акцент саме зроблений на невеликих виробниках, ну, як головний, так скажемо, на розвиток фермерства, хоча присутні, звичайно, і найбільші виробники молока. Продукція рівненських виробників має бути насправді якісною, аби бути конкурентоспроможною на ринку та мати попит у споживачів. Організує спотканія в Польщі. Головний акцент у Польщі – на маленькі фермерські господарства, де працює вся родина. Також велику увагу приділяємо освіті аграріїв та зоотехніків. Вони повинні вчитися сучасно працювати. Українські фермери мають чудові здібності до навчання. Їм вистачає лише місяця, аби опанувати наші сучасні технології. Тож додому вони повертаються із зовсім іншим мисленням. Зустріч вже отримала перші практичні результати. Із січня 12 фермерів з Рівненщини вирушать на місячне стажування у Польщу. Ірина Нечепурук, Артем Лаговський. Новини Рівного.